Зробимо все, щоб перенести вас в минуле, щоб ви себе відчули гуцулом. Юра, це дуже великий спеціаліст гуцульської культури. Це є сардак. О, а не жарко буде? Не буде жарко, буде жарко знімати. О, нормально. Гуцульський через. Ну, зараз. Через його називали літературно, насправді він ремінь, широкий ремінь. О, і він на одну пряжечку в нас, може, і піде. Є такий пояс. Це теж гуцули носили. О, супер. Оце отак. Так, от плечо, нормально.